Це кадри нічного обстрілу силами Асада Ідлібу, регіону Сирії. За версією турецької влади, удар підтримувала російська авіація. Внаслідок атаки загинуло 33 російських військовиків. У відповідь турки гатили по 200 об'єктах сирійського режиму та ліквідували щонайменше 309 військовиків армії сирійського президента Башара Аль-Асада. Водночас президент Туреччини Таїп Ердоган відкрив кордон із Сирією на 72 години, щоб пустити біженців, а в самій Туреччині запровадили воєнний стан. Вчора ж до консульства Росії у Стамбулі прийшли десятки турків. Вони виступали проти обстрілів у провінції Ідліб. Мітингарі кричали «Путін – убивця» та закликали вивести російські сили із Сирії. Гаді, Руся! Гаді, Іран! Гаді, Путін! Гаді, Песе! Гаді, Путін! Своєю чергою українське міністерство закордонних справ висловило співчуття Туреччині, яка втратила своїх військовиків на території Сирії, а також засудила дії режиму Асада і Російської Федерації, яка його підтримує і надає йому всіляке сприяння. Попри загострення бойових дій у Сирії, конфлікт не переросте у повномасштабну війну, запевняють експерти. А навряд чи ми можемо очікувати повномасштабну війну в Сирії, оскільки в цьому не зацікавлена ні російська, ні турецька сторона. І я гадаю, що проблема полягає в тому, що жодна з цих сторін не є слабкою для іншої. Тобто вони розуміють, що повномасштабне військове втручання ослабить обидві економіки і призведе фактично до колапсу. Росія та Туреччина вирішать конфлікт між собою, припускають експерти. Окрім того, вважають, становище розв'яжеться на користь Туреччини. Ситуація, яка все ж таки найбільш ймовірно буде розвиватися за деескалаційним сценарієм, і в результаті цього Туреччина досягне своїх цілей, вона збереже цей пояс безпеки, забезпечить підконтрольність Ідлібу, а Росія буде вимушена все ж таки засадом зупинитися от на тих межах, на яких вони були от цієї ночі. Президенти Туреччини і Росії Реджеп Таїп Ердоган та Путін вже встигли поговорити телефоном. Однак детальніше протистояння у Сирії обговорять вже незабаром при зустрічі. Окрім того, Туреччина ініціювала позачергове засідання Північно-Атлантичної ради. За результатами перемов представників від усіх 29 країн-учасниць Альянсу, НАТО закликало Росію і режим Асада зупинити атаки в сирійській провінції Ідліб.